регіону телеканалу «Україна-24». Прямий ефір ток-шоу сьогодні. Ми продовжуємо свою роботу. Юрій Бібік, Чарівна, Катерина Федотенко. Добрий вечір. Так само до нас долучився гість нашої студії. Нині це Олег Ляшко. Дякуємо, що ви з нами. Український політик, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Добрий вечір, пане Олеже. Пане Олеже, ставимо питання нашим глядачам, мусимо його озвучити просто зараз і подивитися на проміжні підсумки цього голосування. Обов'язково будемо його адресувати і вам. Чи покарають співробітників «Укрексімбанку» за напад на журналістів? Два варіанти відповіді – так, доказів достатньо, ні, влада спустить справу на гальма. Які диспозиції? Так, доказів достатньо 5%, ні, влада спустить справу на гальма 95%. Поки що ось такі результати. Голосуйте, будьте, будь ласка, активними, друзі. В кінці цієї ефірної години обов'язково підіб'ємо кінцевий результат. А поки що звернемось до головної теми, яка стосується цього зборів. Розповімо, власне, що відбувається і що відбулося сьогодні. Під оплески повернувся до роботи один із фігурантів справи про напад на журналістів в «Укрексімбанку». Йдеться про директора департаменту банківської безпеки Ігоря Тельвіз. Про це повідомили в соцмережах, зокрема, нардеп Гео Лерос. Він, власне, і оприлюднив це відео, яке ми невдовзі з вами побачимо. Разом із Тельвізовим повертається до роботи і другий фігурант – це начальник управління внутрішньої безпеки банку Олег Осипов. Як зустрічали в офісі директора, давайте подивимось. Усі фігуранти справи про напад на журналістів схем в «Укрексімбанку» досі працюють, і жодного просування в розслідуванні нині немає. Там більше покарань, і тим більше, вибачте, покарань. Про це каже народний депутат Гео Лерос. Саме він сьогодні опублікував відео, на якому з оплесками зустрічають одного з нападників, який повертається до роботи. Звідки нардеп отримав відео, не зізнається. Так мы видим результат расследования. Человек вернулся на свою работу. Мецгер, по моей информации, каждый день появляется на работе. Это говорит о том, что никто не отстранен. Он дальше планирует остаться на рабочем месте. Более того, два фигуранта этого дела дальше идут на повышение, по моей информации. Я, к сожалению, не могу разглашать все источники, которые там получают ту или иную информацию, но я хочу поблагодарить человека, который скинул мне это видео. Нагадаємо, що 4 жовтня схеми повідомили про напад на журналістів. Сталося це просто під час запису інтерв'ю із Євгеном Мецгером, головою управління державного банку «Укрексімбанк». Та не всі питання йому сподобалися, Мецгер агресивно попросив віддати записи. На допомогу швидко прийшли його колеги Ігор Тельбізов, директор департаменту банківської безпеки, та начальник управління внутрішньої безпеки банку Олег Осипов. Оператору заломали руки та вимагали припинити зйомку. Зрештою, у журналістів відібрали техніку і залишили їх у компанії Мецгера та ще двох співробітників банку. Журналіст Кирило Овсяний записав діалог на диктофон, а після інциденту викликав поліцію. Як результат, порушили кримінальне провадження, а наглядова рада банку розпочала перевірку. Тельбізова усунули з посади одразу після інциденту. Про усунення Осипова публічно не заявляли, але йому також вручили підозру. А згодом офіційне звинувачення у кримінальній справі. Я сказал, я запрещаю давать интервью, я вам не даю согласия на запись. Вы что, блин? Что, непонятно, что ли? Что, мне подошел человек, я тоже запрещаю. Все. Давай, забирайте камеру. Игорь, забери у них камеру, что там? Вы забирали. И вот это тоже, Игорь. Все, забирайте. Вот так вот. Не забирайте. Я тоже беру интервью. Вы находитесь в объекте критической инфраструктуры. Идите, все нормально. Что хорошо, мать. Потому что вы там постоянно пишут, блин, вообще. Я вам интервью давал. Да не надо мне ничего. Ну, бьет. Теперь что происходит? Сосед не бьет. Ну, что вы делаете? Скрутили моего оператора. Вы помните? Это его оператор. Его скрутил охранник? Нет. Вот он его тянул. Второй охранник. Он сейчас сломает руку. Никто ничего не будет. Зачем вы это делаете? Что вы делаете? Ну, мужики, ну, так нельзя. Ну, так нельзя. Так а что мы? Зачем вы это делаете? Ну, а что мы? Что делаете? Мы вообще не знаем.
Чому, власне, співробітників «Укрексімбанку» повернули до роботи, розповів в ефірі телеканалу «Україна-24» адвокат програми «Схеми» Анатолій Попов. За його словами, банк заявив, що вони завершили перевірку співробітників, і її наслідком, як можемо бачити, очевидно, стало повернення працівників на роботу. Давайте почуємо, що, зокрема, кажуть і у поліції. У поліції кажуть, що підготовче судове засідання щодо нападу на журналістів відбудеться стосовно 4 осіб, а доказів у справі достатньо, заявила речниця прокуратури Києва Надія Максимець. Також додамо, загалом цього року Нацполіція зареєструвала 158 правопорушень проти журналістів, 17 кримінальних проваджень направили до суду. Закрили цього року 69 справ, розпочатих цьогоріч, та 57 з попередніх. Ну от, власне, Олеже Валерійовичу, ще раз добрий вечір вам. Ми так розлого подаємо цю інформацію, щоб було абсолютно зрозуміло, що було від початку до кінця. Ви, як екс-журналіст, в тому числі, напевно, солідарні з нами, з нашим занепокоєнням стосовно наших колег, тим, що зараз відбувається. Чому люди повертаються під оплески, там ледь троянди не кидають під ноги? Чому все це так зараз відбувається? І чи дійсно на гальмах оця ситуація буде в подальшому, як ви думаєте? Ця історія з поверненням працівників до банку – це плювок в обличчя всім громадянам України, які хочуть, щоб в Україні була справедливість. Бачите, у вас більшість людей не вірить, що ця справа буде доведена до вироку, до відповідальності. Тому що люди розуміють, що влада обманює їх, коли розказує про те, що є суди, є справедливі, що будуть покарані. Це рішення не могло відбутися, повернення, я маю на увазі, до банку, без освячення влади, бо всі розуміли наслідки цього. Це демонстрація зневаги до роботи журналістів, це демонстрація зневаги до всіх українців, які прагнуть справедливості. І це взагалі ж не перша історія. Згадайте кричущий випадок, коли у серпні цього року на Бориспільській трасі п'яна депутатська морда, Трухін, за кермом, вчинив ДТП, де постраждало 6 людей. 6 людей, із них 2 дітей. Одна людина, італієць, якийсь там футбольний арбітр, став інвалідом в результаті цього ДТП. По сьогоднішній день якоби немає відео цієї аварії, нікому не приділено ніяких звинувачень. І немає винуватого у тому, що 6 людей постраждали в ДТП на центральній трасі України. Чому? З однієї причини. Тому що винувати цього ДТП, в результаті якого постраждали діти, дорослі люди, це депутат від «Слуги народу», від партії влади. Тому вони покривають своїх бандитів. Вони роблять все, щоб уникнули відповідальності. От так само тут, а закручують руки журналістам, їх вертають назад на роботу. Це ганебне взагалі рішення. І в мене питання, а там от кажуть, наглядова рада є в цьому державному Ексімбанку. А куди вони дивляться? Чому вони мовчать? Чи вони поділяють оці ганебні рішення? Значить, виходить так, що можна кого завгодно бити, де завгодно бити, і за це не відповідати, перешкоджати роботі журналістів. Це ганебне рішення, яке повністю на відповідальності влади і демонструє, що нинішня влада в Україні – це ворог свободи слова, ворог правди і ворог справедливості. Пане Олеже, давайте зараз спробуємо спрогнозувати, що зараз в наших, у ваших силах, у силах суспільства, аби цю справу все ж таки не вдалося спустити на гальм. У ваших силах головне – не мовчати. У ваших силах, як писав класик, лупайте цю скалу. Нехай не жар, не холод не спинять вас. Тому що ваша робота надзвичайно важлива. Завдяки вашій роботі українці знають правду. Про офшори Зеленського, про побиття журналістів у банку, про корупцію влади, про провал в підготовці до опалювального сезону, фактично катастрофу, про ситуацію в країні з коронавірусом. Завдяки вашій роботі, чому влада і хоче закрити незалежні ЗМІ, щоб люди не знали правду. Тому ваша задача одна – не боятися, стояти і розказувати тільки правду. Спасибі. Олеже Валерійовичу, щоб риску вже підвести, скажіть, будь ласка, скільки справ, і ви згадували, є конкретні приклади, конкретні епізоди, коли нахабно перешкоджають роботі, коли б'ють, коли нападають, я не кажу вже навіть про образи, можна згадувати Зеленку, можна згадувати все, що завгодно, так, і там будь-які інші речовини, які шкодять здоров'ю і життю журналістів. А
Це що, ми маємо дійти до якоїсь конкретної точки, коли відбудеться, вибачте, щось погане і не хотілося б цього, але трагічно, щоб очі відкрились і вже почалися якісь справи, посадки і так далі. Чи що це має бути? Чому немає реакції? Чому все на гальмах? Реакції, якої б мала бути, немає з однієї причини. Тому що влада ворожа до свободи слова і влада покриває тих, хто перешкоджає роботі журналістів. Тому що ті, хто сьогодні при владі, включно з президентом Зеленським, патологічно бояться вільних ЗМІ, патологічно бояться критики, найменшої критики. Почитайте, он недавно днями я прочитав на сайті «Цензор» інтерв'ю актора з 95-го кварталу Юрія Великого. Так цей колега Зеленського сказав, що Вова настільки вразливий до критики, що йому забороняють читати Фейсбук. Як може таке бути, щоб президент був настільки неврівноважений, що будь-яку критику йому навіть забороняють читати, щоб не вивести його з рівноваги. Я стверджую, що це велика небезпека для країни. Тому що людина, яка керує цією країною, повинна бути спокійна, врівноважена, упевнена, компетентна, тверда в своїй позиції, а не підпадати під істерику і що від нього ховають критику. А скільки ми чуємо повідомлень з усіх сторін, в тому числі від колишніх членів цієї команди, що сьогодні взагалі не прийнято приносити туди на Банкову погані новини. Тому що або залишишся без роботи, як у древні часи, пам'ятаєте, гінця з поганими новинами голову відрубали. Я думаю, що для того, щоб приймати об'єктивні рішення, влада, і президент, і прем'єр, і уряд, і парламент, для того, щоб приймати об'єктивні рішення в інтересах людей, в інтересах країни, треба бути не в теплій ванні, а знати об'єктивну ситуацію в країні, і лише це дасть можливість приймати правильні рішення. А інакше бачимо те, що робиться сьогодні в країні. Повна некомпетентність. От давайте ми зараз, сьогодні п'ятниця, підбиваємо підсумки цього тижня, і не можемо не обговорити тему і засідання Ради нацбезпеки і оборони, і яким чином там все відбувається безпосередньо зсередини. Мали заяву пана Авакова, так от... Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов підтвердив, що деякі матеріали видаються членам Ради нацбезпеки безпосередньо перед засіданням з огляду на гриф «таємно». Проте, наголосив, кожен все ж таки має час, аби ознайомитися із документами та поставити запитання. Почуємо. Дійсно, ряд питань, які розглядаються в режимі таємно, вони видаються безпосередньо перед засіданням, під підпис, після засідання. Такі документи, які мають гриф таємно, здаються кожним членам Ради нацбезпеки і оборони в зворотній бік. От. Ми не можемо їх видавати заздалегідь, вони видаються безпосередньо перед засіданням. Кожен член Ради нацбезпеки і оборони може з ними ознайомитись, може задавати на засідання Ради нацбезпеки і оборони питання, якщо в нього такі питання виникають. Про всі таємниці роботи Радбезу раніше розповів екс-міністр внутрішніх справ Арсен Аваков в ефірі програми «Народ проти». Він заявив, що Рада приймає рішення у турборежимі, і члени РНБО фактично не знають, проти кого запроваджують санкції, адже список прізвищ отримують безпосередньо під час голосування. Приблизно так само коментував запровадження санкцій і екс-спікер парламенту Дмитро Разумков. Власне, почули думку пана Данілова, каже, що не можуть раніше видавати, тому що там є гриф «таємно», але вчора в нашому ефірі був пан Данилюк Олександр, який є екс-секретарем Ради нацбезпеки і оборони, і казав про те, що все ж таки можна, раніше видавали і за тиждень. Чи можна, ось знаєте, ось цим грифом «таємно» пояснити те, що люди не розуміють, за кого і проти кого вони вводять санкції? Ні, пояснення секретаря РНБО Данілова абсолютно не витримує жодної критики. Це говорю вам як людина, яка в статусі народного депутата, лідера парламентської фракції, мала доступ до таємних матеріалів і давав відповідну підписку. Всі члени РНБО, а це ж міністри, керівники силових відомств, збройних сил, всі до одного, там немає жодної людини на РНБО, яка не має доступу до державної таємниці. Тому, коли секретар РНБО розказує, що їм, членам РНБО, не надають матеріали, бо це таємні матеріали, це нечесне пояснення. Це фактично обведення українців в оману. А чому? Яке чесне? Ну, чесне, що ці санкції абсолютно незаконні. І спеціально не роздають ці матеріали для того, щоб ставити перед фактом. Дивіться, доступу до державної таємниці члени, ті, наприклад, контрабандісти, які включені в санкції, вони ніякого доступу до державної таємниці не мають. Але тим не менше, між рішенням РНБО і виданням указу президента, про який затверджується рішення,
учасники, ці клієнти санкцій, дізнавалися про ці рішення і переписували свій бізнес. Про це вони провели розслідування Бігус і показав, як компанії, які підпадали під санкції, до того, як видано указ президента, виходили із засновників цих компаній. Тобто виходить так, членам РНБО, які мають доступ до державної таємниці, документи роздати не можна, а контрабандістам, на яких накладають санкції, ну, щоб вони уникли цих санкцій, можна завчасно дізнатися цю таємну, супертаємну інформацію. З яких причин вони можуть це дізнаватися? Тільки за гроші. Безплатно там ніхто нічого не робить. Тому коли учасники, на які накладаються санкції, про це дізнаються і переписують свій бізнес, щоб уникати санкцій, це називається корупція. І секретар РНБО повинен шукати крота у своїй конторі. Хто і за які гроші і НАБУ, і СБУ, і всі, тому що там доступ до таємниці, до військових таємниць. Вони повинні знайти цих кротів, хто це робить і для чого це робили. А ось ті помилки, які були допущені, ми вже згадували, так, в наших попередніх ефірах, 108 осіб. Це все має юридичну якусь перспективу? Тобто, чи варто очікувати позовів до суду і на відповідні рішення? Це не помилки. Насправді, це дії, які містять склад кримінального злочину. Якби в Україні були чесні, справедливі суди, то вже б давно розглянули і скасували ці рішення. Але, на жаль, ми бачимо, що з такими судами в Україні на третьому році президентства Зеленського така ж проблема, як і була до цього. Немає в Україні чесних і справедливих судів. За дуже-дуже невеликим винятком я теж знаю таких чесних суддів. Тому, як тільки буде змінена влада, я обіцяю вам, в наступному парламенті ми створимо тимчасову слідчу комісію, фракція Радикальної партії ініціюватиме створення ТСК по початку процедури імпічмента. І одним із напрямків, який ми будемо розглядати, це прийняття незаконних рішень РНБО. І я вам обіцяю, що ми оприлюднимо всі рішення, які сьогодні вони свої злочини, свою некомпетентність, свою корупцію ховають за грифами таємно. Ми розсекретимо всі протоколи засідання РНБО, ми розсекретимо всі рішення по санкціях, які приймали РНБО, і оприлюднимо, щоб люди побачили, щоб громадяни України побачили, що обговорювалося, про що говорили, хто як голосував, яка була мотивація для членів РНБО для прийняття незаконних рішень. Оце як мінімум те, що ми обов'язково зробимо після того, коли буде новий парламент. Чому я кажу після того, коли буде новий парламент? Тому що насправді це мав би робити цей парламент, але вони не роблять. Парламент повинен контролювати виконавчу владу. Для того є інструмент, закон, який ми проголосували, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Сьогодні, на жаль, парламент не виконує своєї головної функції, це балансу влади і контролю за виконавчою владою. Пане Олеже, а коли, наприклад, такий орган, як РНБО, зараз зводять в ранг головного фактично, чому головного? Тому що він замінює собою, як кажуть експерти, та й навіть народні обранці і цього скликання, і попередніх в різних знаходячих статусах, кажуть про те, що замінює собою просто там суди, наприклад, правоохоронні органи. Ну і фактично це так і відбувається. І при цьому всьому є історія, коли допускають помилки, коли непрофесійно підходять до тих чи інших завдань з цими списками і так далі. Тоді фактично під ось цю греблю можуть потрапити і люди, які не замішані в контрабандних якихось історіях, корупційних і так далі. Або ж ми згадуємо слова пана Давіда Арахамі, який згадував, пам'ятаєте, про що він у Влаченка, здається, так, нашої колеги говорив? Да. Про те, що пропонували гроші. Да. Чому ніхто цього не розслідує, от мені цікаво? Ну, тобто, є ж заява, відповідно, чому це ніхто не розслідує? Я все-таки сподіваюся, що це розслідують відповідні антикорупційні органи. Вони можуть про це не говорити, але ну, такі заяви без розгляду і реагування залишати не можна. Коли лідер президентської фракції повідомляє про те, що за виключення із списку санкцій платять по 300 тисяч доларів, що тоді мають розслідувати антикорупційні органи, якщо не ці заяви? Що тоді корупція, якщо не факти, коли за гроші включають чи виключають із затвердженого президентським указом списку санкцій? Щодо самого РНБО, цей орган сьогодні привласнив собі неконституційні повноваження. Повноваження РНБО чітко прописані в Конституції. Вони сьогодні грубо, цинічно, нагло порушують Конституцію, фактично підмінивши собою всю державну владу в Україні. Для чого тоді в бюджеті на наступний рік передбачаються мільярди гривень на утримання антикорупційних органів, правоохоронних структур, судової системи, якщо за них усе може вирішувати РНБО? Сьогодні ще РНБО нічого нового в історії немає. Згадайте чекістські трійки 37-го років, коли людей розстрілювали,
без суда, без слідства, без права на захист, навіть без їхньої присутності. По рознарядці Політбюро. Ось сьогодні РНБО фактично виконує роль сталінського Політбюро, який по рішеннях Політбюро розстріляли мільйони громадян України. По рішеннях Політбюро убили голодом мільйони українських селян. Сьогодні вони фактично виконують ту саму функцію. Плюють на Конституцію, плюють на закон, плюють, порушують цинічно конституційні права громадян. І за це обов'язково буде відповідальність. Давайте зараз подивимося, як і що думають українці, так, в контексті цього всього, зокрема, дивлячись на ситуацію із опалювальним сезоном. Некомпетентність та корумпованість влади – це головні причини кризи в енергетиці. На думку більшості українців, про це свідчать дані соцопитування компанії «Социс». При цьому відповідальність за опалювальний сезон 60% опитаних перекладають саме на органи центральної влади. Трохи більше 10% вважають, що це компетентність органів місцевого самоврядування. Пане Олеже, і тут про відповідальність давайте і поговоримо, тому що ми бачили, що було підписано меморандум, яким планували перенести цю відповідальність, зону відповідальності на місцеві органи самоврядування. Чи вдасться це? Хто, зрештою, несе відповідальність за провал опалювального сезону в Україні? Ця відповідальність за енергетичну політику держави лежить на центральній владі, на президенті, на парламентській більшості і на уряді. Не може сільська чи районна рада відповідати за ситуацію в енергетиці країни. Так само і за комунальні платежі. Я стверджую абсолютно відповідально і з цифрами, і з фактами. І ми про це говоримо останні 2 роки, наша команда Радикальної партії. Про те, що сьогодні ситуація в енергетиці найгірша за всі 30 років незалежності. Україна фактично за 2 роки президентства Зеленського і його енергетичної антиукраїнської політики ми втратили енергетичну незалежність країни. Сьогодні Україна абсолютно залежна від імпорту, і то цей імпорт не врятує. Тому що пусті склади, пусті газові сховища, бо коли нам розказують про достатність газу, лише за минулий тиждень, після заяв високопосадовців про те, що будуть експропріювати газ у приватних компаній, лише за минулий тиждень з України вивели більше мільярдів кубів газу. Це означає, що залишки на теплокомуненерго, на споживання громадянами, у нас сьогодні на опалювальний сезон є менше 8 мільярдів кубів. Для стабільного, безперебійного, безаварійного проходження опалювального сезону нам треба мінімум 14 мільярдів кубів. Це тільки для населення чи для промисловості? Безумовно, також? Це не береться ще в розрахунок підприємства промисловості і багато інших питань. Тому сьогодні ситуація катастрофічна. Відповідальність за втрату енергонезалежності країни, за катастрофічну ситуацію в енергетиці, за абсолютну неготовність до опалювального сезону лежить на президенту Зеленському, прем'єр-міністру Шмигалю і уряду Зеленського і на парламентській більшості Зеленського. Це вони зробили все за 2 роки, щоб Україна втратила всі свої енергетичні можливості, щоб Україна повернулася в залежність до Росії. У 2019 році партія влади «Слуга народу» змінила закон, відновила імпорт російської електроенергії. Російська держава, для якої енергоносії – це зброя, а не комерція, скористалася цим для того, щоб повністю знищити виробництво в Україні. І сьогодні ми зайшли в опалювальний сезон з абсолютним дефіцитом електроенергії і газу. І тепер залежимо від рішень або росіян, або білорусів. Дадуть нам електрику чи не дадуть. І якщо не дадуть, значить і віялові відключення. Я добавив би туди ще один рядок. Причини кризи в енергетиці. Перше – це корисні ідіоти у владі, некомпетентність влади. Друге – це корумпованість влади. І третя причина, насправді, не ситуація на світових ринках, а я думаю, що одна із головних, третя причин, яка одна з головних – це російська агентура у владі. Президент Зеленський абсолютно некомпетентний в енергетичних питаннях. Він оточений людьми, які працюють на Росію.
Вони йому пропонували дії, то їх підтримав, які в підсумку привели до повної залежності від Росії. Я стверджую, що ситуація в енергетиці має бути не тільки розслідувана правоохоронними антикорупційними органами, а й Службою безпеки України. Рішення, які були прийняті упродовж останніх 2 років в енергетиці, це привели до державної зради. До повної залежності пане від Олеже, Росії. А дозвольте поточнення якраз. Воно буде з 2 аспектів складатися. Перше, те, що стосується зараз нинішнього стану в енергетиці, про який ви сказали. І друге, про залишки газу, так? Ви кажете про те, що в сухому залишку залишилось, скільки ви сказали, 8 мільярдів кубів газу. Так, хоча фахівці порахували 8 мільярдів. Да, якщо відняти підземні сховища, загальна потужність... Ну, є технічний газ так званий, так? Загальна потужність підземних сховищ в Україні, по всій Україні, да. Десь 32 мільярди кубів. Якщо відняти те, що ми втратили в Криму і в окупованій частині території, це ще менше. Запасів газу на 1 листопада, на кінець жовтня було 18 мільярдів. Половина із них – це імпортери, експортери, резиденти, нерезиденти. Відніміть ще технічний газ, вийде трошки більше 8 мільярдів кубів на потреби житлово-комунального господарства. Я це той газ, який може оперувати Нафтогаз в інтересах житлово-комунального господарства. Олеже Олеговичу, якраз хотів на цьому закцентувати увагу, тому що ви ж, напевно, ви ж стежите так за інформаційним потоком, за інформацією, яка зринає, особливо в останні дні, те, що стосується окремих постатей, окремих персоналі. Ми вже називали там пана Коломойського, і це не я кажу, це каже пан Корбан, наприклад. Коли мова йде про те, щоб конфіскувати, там забрати 2, здається, мільярди, а то й більше газу у держави, виходячи з рішення Верховного суду, здається, ну, там річної давнини. В такій ситуації, коли ми маємо такі залишки в газосховищах, наскільки це реально і чому ми взагалі про це говоримо? Чому така ситуація зараз трапилась? Це мегакорупційна схема, яку сьогодні намагаються провернути в інтересах Коломойського. Це відбувається при підтримці президента Зеленського, тому що ні для кого не є таємницею і останні розслідування міжнародних журналістів Pandora Papers встановили, що офшорні компанії президента Зеленського отримували гроші від Коломойського, і журналісти підозрюють, що це гроші виведені з Приватбанку і відмиті через офшорні компанії Зеленського. Тому ні для кого не є, є секретом Полішинеля, що Коломойський і президент Зеленський – партнери. І тому сьогодні провертається схема в інтересах Коломойського, коли за рішенням одного з районних судів Києва Нафтогаз повинен, районний суд повинен освятити так звану мирову угоду між Нафтогазом і офшорними компаніями Коломойського, де Нафтогаз визнає свою заборгованість перед компаніями Коломойського, і Нафтогаз повинен віддати олігарху Коломойському 3,5 мільярди кубів газу. Потім цей газ за рахунок коштів українців викуплять у Коломойського по ціні $1000 за 1000 кубів. Це чиста корупційна схема, яка можлива тільки в нашій країні, тому що, я хочу нагадати, кілька років тому офшорні компанії Зеленського і Коломойського вже ходили до суду, тільки не до районних судів в Україні, а до Стокгольмського суду з позовом проти України. Вони вже вимагали в Стокгольмському суді віддати їм цей газ. Стокгольмський арбітражний суд відмовив у цьому позові як необґрунтованому. І до того, як Зеленський прийшов і став президентом, у Коломойського не було жодних шансів на те, щоб провернути цю аферу. Після того, коли його партнер Зеленський став президентом, раптом з'являється справа у районному суді Києва і з'являється мирова угода з Нафтогазом. Це означає, що Україна повинна віддати партнеру Зеленського Коломойському 3,5 мільярдів кубів газу, а потім кошти платників податків тратити на те, щоб закупити імпортний газ для того, щоб пройти опалювальний сезон. Ця авантюра, ця корупція, ціна схема, яка сьогодні відбувається в Україні, це просто, ну, бандити так з великої дороги не грабили, як сьогодні граблять українців. Україна добровільно визнає свій борг перед Коломойським. Та Коломойський должен цій країні, як земля колгоспу. Коломойський із Приватбанку за міжнародним розслідуванням компанії Кролл украли більше $5 мільярдів. За майже 3 роки президентства Зеленського ні одного долара Коломойський українцям не повернув, які були вкрадені в Приватбанку. Так йому і не треба Приватбанк. Вони списали, більшість «Слуги народу»
народу в парламенті минулого року прийняли рішення і списали «Укрнафті», де керує Коломойський, боргів на 30 мільярдів гривень. Замість того, щоб взяти його, повісити на центральній площі і витрусити ці борги. Тому що це гроші для пенсіонерів, для військових, для вчителів, для кисеню коронавірусної лікарні. А вони списали ці борги Коломойському. А тепер вони йому хочуть подарувати 3,5 мільярди кубів газу. Я дуже надіюся, що, по-перше, суспільний розголос, оце, що ми говоримо, і громадськість піднімає цю тему, і не дали їм таємно провернути цю аферу. І антикорупційне розслідування НАБУ і правоохоронних органів зупинять цю аферу. Це афера тисячоліття, коли Коломойському вертають на мільярди доларів газу, а потім тратять наші кошти, щоб купувати імпортний газ. Пане Олеже, ми пам'ятаємо, дійсно, якщо вже згадувати там і докапіталізація, і рефінанс, те, що стосується Приватбанку, і відповідні там розслідування КРОЛ, у тому числі, і органи українські, які цим займалися. Але якщо ми вже згадали про суди, не можу вас не запитати про ваші особисті справи в судовій перспективі. Я зараз про Геруса кажу. Як там з цим зараз справи у вас? Два тижні тому, за моєю інформацією, в кабінеті президента Зеленського відбулася велика нарада за участю керівників правоохоронних органів. І Зеленський дав команду за будь-яку ціну посадити мене в тюрму. Вони відновили розслідування кримінального провадження, яке було сфальсифіковано проти мене 2 роки тому, коли, ви пам'ятаєте, ми першими, радикальна партія, наша команда, почала боротьбу проти російської електрики в Україну. Ми попереджали українське суспільство, що зміни до закону, відновлення Україною імпорту російської електрики, фактично російської енергетичної зброї, приведе до того, що Україна втратить енергонезалежність. На жаль, за 2 роки правота нашої позиції була підтверджена. Влада не зробила нічого для того, щоб зупинити енергетичну капітуляцію перед Росією. Навпаки, Зеленський особисто, я стверджую, бо я про це знаю, Зеленський особисто дав команду порушити і сфальсифікувати проти мене кримінальну справу. 2 роки тому, коли ми почали боротьбу проти російської електрики, вони хотіли посадити мене в тюрму. Завдяки нашій сильній позиції ми вдалося відбити цю атаку. Зараз Зеленський, який патологічно боїться критики, у відповідь на нашу критику їхньої недолугої антиукраїнської політики, вони дали команду мене посадити. На вівторок мене викликаю до Борисполя, до правоохоронців так званих, тому що чесні правоохоронці не повинні виконувати політичні накази. Вони викликають для вручення якихось документів, очевидно, нових підозр. Можливо, знову будуть звертатися, щоб посадити мене у тюрму, щоб не було можливості виступати в ефірах. Я стверджую, що це помста влади, персонально президента Зеленського, за нашу тверду позицію проти капітулянської політики нинішньої влади в плані енергетиці. За 2 роки ця влада здала національні інтереси України, поставили нашу найкращу, сильну країну, поставили на коліна перед Росією. Ми тепер повністю залежні від Росії, від Білорусі в плані енергопостачання. А нас за те, що ми боремося проти цієї капітуляції, по команді Зеленського хочуть посадити в тюрму. Я хочу сказати Володимиру так. Зеленському, він ніколи в тюрмі не сидів. Це в нього ще попереду. Я вже сидів. Мене при Кучмі сажали як журналіста. І тому я хочу сказати, що навіть якщо вони посадять нас в тюрму, ми можемо сидіти в тюрмі, але вони не зможуть змусити нас мовчати. Єдине, що може змусити нас мовчати і припинити захищати національні інтереси, це коли вони нас вб'ють. Тому навіть у тюрмі ми будемо гучно боротися проти їхньої політики капітуляції і проти здачі національних інтересів України. Зрозуміло. Зрештою, будемо стежити за ходом цієї справи. Завдяки вам, пане Олеже, дякуємо, що піднімаєте ці теми також в ефірі. Про що іще встигнемо поговорити? Про те, що без планів на майбутнє живе половина українців, а головним джерелом доходів називають заробітну плату або ж пенсію. Про це свідчать дані соціологічного опитування групи «Рейтинг». При цьому на прожиття більшості українців не вистачає настільки, що вони оцінюють свій рівень доходів як такий, що не дотягує навіть до середнього. Третина оцінює свої фінансові спроможності як низькі. Середній рівень статків має 1/3 опитаних, а вище середнього – лише 7%. А от кожен четвертий українець вважає, що йому для комфортного життя на місяць достатньо зарплатні у 10 тисяч гривень. Ще чверть задовольнилася б заробітком більше 30
10 тисяч. Решта була б задоволена заробітком на рівні від 10 до 30 тисяч гривень. І ми, власне, говорили про це і минулої ефірної години, і частина експертів говорила про те, що недостатньо нам було часу, аби реалізувати всі реформи, і вони всі запрацювали, і підняти дохід українців. Пане Олеже, в чому проблема того, що без планів на майбутнє живе половина українців, і мало хто може сказати, що живе, а не виживає? А як люди можуть планувати своє майбутнє, коли навіть у влади, яка керує цією прекрасною країною, взагалі немає плана розвитку країни? Ви чули від уряду, від влади? Ви пам'ятаєте, вони їздили в Америку, презентували якийсь там план на 200 мільярдів розвитку країни, трансформації країни. Ніде не можуть знайти зараз. Хто бачив цей план? Покажіть його. Чому ви презентуєте його в Америці, а не українцям? Чому ви не вийдете в студію України, будь-якого іншого каналу, президент, прем'єр, і покажіть українцям, куди ви ведете країну? Тому що переважна більшість людей вважає, що ви ведете країну в прірву, до розвалу, ви ведете країну до деградації. 90% людей при вашій владі стали жити гірше. Більшість із тих, хто стали жити гірше, вважає, що причини цього – це корупція і ідіотизм, некомпетентна політика влади. Так вийдіть, переконайте людей у зворотньому. Покажіть ваш план трансформації країни, у першу чергу для українців, не для наших західних чи східних партнерів. Для українців покажіть, як ви збираєтесь її трансформувати. А то, що вони для українців пропонують, ми бачимо на бюджеті, який вони подали. Підвищення мінімальної зарплати на 200 гривень. І це підвищення планується аж у жовтні 22-го року. А як людям до 22-го року, до жовтня прожити, коли ціни ростуть? Подивіться, як ціни ростуть. Тому, коли вони сьогодні розказують, чому такий низький рівень життя? Дві причини. Перше, це абсолютно низькі зарплати в Україні. І ця влада нічого не робить, щоб підняти ці зарплати. І друга причина – це відсутність економічної політики. У них замість економічної політики – податковий тероризм, який вони сьогодні нав'язують для країни. Наступного тижня парламент буде розглядати законопроект 5600 про підвищення податків. У мене питання, для чого піднімати податки? З одної сторони, ви звітуєте, що ви перевиконання бюджету, у вас майже 50 мільярдів гривень. Ви отримали 3 мільярди доларів з Міжнародного валютного фонду, вам на голову впали ці гроші. Є можливість погасити борги. Для чого піднімати податки? Для того, щоб добивати останні робочі місця і виробництва в Україні, піднімають, вводять новий податок на продаж нерухомості. Так. Люди, які інвестують у житло, повинні платити новий податок. Що це означає? 30%. Що зросте вартість, ціна на житло зросте мінімум на 30%. Або, наприклад, піднімають рентний платіж на воду на 12%. Так вода використовується скрізь, продукти виготовляють, вода треба, ліки виготовляють, вода треба, на все треба вода. Це означає, що зросте вартість усього, що виготовляється. Або для селян, для фермерів зменшують норму оподаткування ділянки з 2 гектарів до 0,5%. Тобто із 50% новий податок 20%. Для олігархів Вєрєвського, партнера Коломойського, партнера Зеленського по олігархічній коаліції в парламенті податки знижують, а для всіх українських селян, для фермерів, для бабусів, для дідусів, для власників городів податки вводять 20% нові податки. Що це означає? Що вся продукція стане дорожча, що ми дорожче купуватимемо хліб, сало, м'ясо, огірки, помідори. Все, що вирощують найкращі селяни наші і продають за копійки, воно все одно буде все дорожче через збільшення податків. Тому така політика й приводить до того, що в людей не вистачає грошей купувати їжу. Я вже не кажу про те, щоб купувати щось більш серйозніше. Тому ми противники цієї політики, наша команда радикальної партії, ми в опозиції до цієї політики, і ми пропонуємо абсолютно іншу економічну політику. Це відновлення виробництва, це збільшення заробітних плат, це зниження податків для того, щоб розвивати виробництво. Я вже не кажу про те, як все це сприймається, коли кожні півроку в Україні міняють податки нахрапом. Як все це в світі сприймається? Який інвестор сюди прийде, і хто сюди гроші принесе, якщо вони бачать, що тут сидять уроди, які нічого не розуміють в економіці, які красні большевики, швондіри, аби тільки забрати і поділити. Я хочу, до речі, попередити українців. Ви будьте уважні, дивіться за цими шулерами. Вони приготували закон, це всіх вас стосується, всіх вас. Ви ж декларації податкових, я маю на увазі вас ведучі. Та я зрозумів. Це стосується кожного українця.
бо вони збираються прийняти закон, щоб кожен з вас подавав податкову декларацію. Як ви намалюєте, напишете ту податкову декларацію? Вам треба бухгалтер, вам треба спеціаліст. От я заповнюю електронну декларацію. Так мені спеціально людина, я плачу гроші, щоб заповнювала. Тому що якщо я помилюся, це тюрма. Хто бабусі в селі чи пенсіонеру у місті дасть бухгалтера, де й взяти гроші на бухгалтера, щоб заповнити цю декларацію? Вони, коли потім дивляться, ви купили телевізор, ви купили утюг, ви купили пральну машину. Ага, ваші доходи не дозволяють купити вам телевізор. Вам нараховують податки і вилучають телевізор. Ходитимуть по хатах, описуватимуть все ваше майно і потім звірятимуть із вашими доходами. Знову нічого нового. У 30-х роках так оці красні більшовики ходили по селянських хатах. Шомполами землю рили, шукали мішок зерна, де закопав батько чи мама, щоб дітей зимою прогодувати. Забирали це зерно, і он мільйони людей по селах українських померли з голоду. От зараз оці новоявлені більшовики зелені, реінкарнація ВКПБ зараз при владі, не слуги народу, а ВКПБ, більшовики, які такі самі, як при Сталіну, хочуть прийняти закон три колоски, тоді за три колоски розстрілювали, так. Зараз будуть вилучати майно, ходити по хатах і накладати штрафи і в тюрму сажати. Тобто сьогодні при владі не созидателі, не візіонери, а розрушителі, необільшовики, шарікові, булгаковські швондіри, яким препарували голову, витягли мозги і поставили туди большевіцькі інстинкти. Ваша позиція почута. Просто залишається дуже мало часу до завершення нашого ефіру, а хотілося б сконцентрувати свою увагу ще на тих питаннях, які безпосередньо цікавлять людей на вулицях міста. Зокрема, наші кореспонденти вийшли, сказали, що сьогодні у нас в гостях буде пан Олег Ляшко. Чимало питань маємо. Давайте послухаємо перше питання і далі відповідь пана Ляшка. Чи буде в нашій країні цієї зими в домівках тепло? Ваша відповідь, але в режимі бліц. Бо якщо ми пройдемо опалювальний сезон, то дай Бог, щоб це сталося, то це не завдяки цій владі, а всупереч цій владі. Тому що ця влада зробила все, щоб у українців були холодні батареї. Я говорю вам відверто, і я не перебільшую, і це не політика, а це, на жаль, величезна-величезна правда. Гірше в енергетичній системі країни, ніж в цьому році, не було за всі роки незалежності. Країна повністю капітулювала в енергетичному плані. Політика Зеленського привела до капітуляції. Угу. Якщо я не бачу, яким чином ми можемо пройти цей опалювальний сезон без віялих відключень, без погода. Я не бачу цього. Навіть погода не допоможе. Не може бути в січні чи в лютому плюс 20, як в Африці. І імпорт навіть з Росії і Білорусі теж не допоможе. Тобто ця політика Зеленського і нинішньої уряду влади привела до того, що ми не здатні пройти впевнено, стабільно і забезпечено опалювальний сезон. Я думаю, глядачка отримала відповідь на своє запитання, розлогу відповідь. Давайте друге запитання, наступне, будь ласка. Наскільки я знаю, зараз партія Зеленського планує забрати мандат у свого бувшого першого номера. От як він може це прокоментувати? Чи підтримає він таке рішення? Просимо, пане Ляшко. Це розбірки між ними, хай вони і розбираються, законно чи незаконно. Але я думаю, що ця влада діятиме по безпреділу. Вони всіх своїх опонентів намагаються прибрати. Вони, розумієте, в чому проблема найбільша? Вони скористались демократією, прийшли до влади, а тепер вони найбільші вороги демократії і свободи слова. Тепер вони хочуть назавжди сидіти при владі, щоб займатися корупцією, щоб красти, щоб не відповідати за це. І бояться виборів. Вони вибори хочуть перенести. Вони хочуть прибрати всіх своїх політичних опонентів. Вони ЗМІ хочуть закрити. Тобто люди, які на демократії, на вільних ЗМІ прийшли до влади, сьогодні стали найбільшими ворогами демократії і вільних ЗМІ. А значить, найбільшими ворогами України. Тому що коли в Україні не буде демократії, не буде свободи слова, не буде вільного, справедливого волевиявлення, ця країна ніколи не стане достойною, і люди ніколи не будуть достойно жити. Тому що в розвинутих країнах запорука – це демократія і свобода слова. Так, третє питання попросимо вивести на наші екрани.
Хотела бы спросить у Олега Лешка, как он думает, в ближайшее время возможен импичмент президента на фоне того, что его доверие народа к нему очень упало? Закон про імпічмент є, парламент мав би виконувати свої конституційні повноваження, контроль. На жаль, він цього не виконує, тому що сьогодні в парламенті більшість від «Слуги народу», а опозиція або розрізнена, або не дієздатна. Якби там була команда радикальної партії, ми б все це організували. Підстави для імпічменту Зеленського є. Це Вагнергейт, це викрадення Чауса, це багато указів, які видавалися, ці незаконні рішення РНБО. Це ситуація в енергетиці, це ситуація з законом про продаж землі, фактично порушення Конституції і обкрадання українських селян. Я не бачу можливості почати процедуру імпічменту в цьому парламенті, але я впевнений, що в новому парламенті, і, скоріш за все, ситуація політична має розрядитися через дострокові парламентські вибори, у новому парламенті фракція Радикальної партії ініціюватиме початок процедури імпічменту. Ми створимо в парламенті коаліцію імпічменту і доведемо цю справу до кінця. Я хочу, щоб нарешті в цій країні хоч один президент відповів. Не заочні приговори, як Януковичу, а реальна відповідальність, щоб кожен президент, зрозуміло, кожен міністр, кожен депутат знав, що за свої рішення має відповідати. Да. Давайте, пане Олеже, ще одне питання встигнемо все ж таки почути і дати відповідь. У мене було питання до пана Олега Ляшка з приводу того, чи є зараз проекти, які планують реалізувати з приводу покращення сільського господарства в Україні. Це по-перше. А по-друге, чи є зараз проекти на реалізації і на якому етапі? Півтори хвилини маємо. Ситуація в сільському господарстві, ви ж бачите, врожаї рекордні збираємо, а люди краще жити не стали. Чому? Тому що цим користаються одиниці. От в парламенті Зеленський розказує, що бореться з олігархами, а реально в парламенті немає монобільшості, а створена нова олігархічна коаліція за участю фракції президента Зеленського і групи Коломойського і Вірєвського. Вірєвський – це аграрний олігарх. Йому за те, що він разом з владою голосує, знижують податки. А для фермерів податки піднімають. Тому покращення ситуації на селі – це зниження податків для фермерів, це створення державного земельного банку, який би кредитував придбання землі фермерами, а не олігархами. І це проведення справжньої земельної реформи. Вернути ситуацію в село, виправити її, можливо, виключно за однієї умови. Вернути корову в село. Буде корова, буде люди, молодь, буде життя. Почули. А якщо будуть одні олігархи і така влада некомпетентна, то нічого ні в селі, ні в місті не буде. Да, спасибі величезне. Да. За те, що були Олег з нами Ляшко, цієї разом години. З нами лідер радикальної партії. Підсумки голосування такі. Зверніть увагу, чи покарають співробітників «Укрексімбанку» за напад на журналістів? 6% кажуть так, тому що доказів достатньо. Ні, влада спустить справу на гальма, 94%. Ось такі результати у нас. Ну і на цій ноті ми із Юрієм Бібіком прощаємося із вами до завтра. Просто зараз передаємо слово.